3 листопада внаслідок інсульту помер відомий дніпровський журналіст Борис Брагинський. Із 2016 року він очолював Дніпропетровську міську студію телебачення, раніше працював кореспондентом газети «Наше місто» та головним редактором Дніпровської «Комсомольської правди». У пам'ять про нього мерія Дніпра заснувала Всеукраїнську премію журналістів і блогерів імені Бориса Брагинського. «Твоє місто» називається. Преміальний фонд становитиме близько 100 тисяч гривень. Взяти участь у конкурсі можуть журналісти з усієї країни. Подавати можна аналітичні матеріали та розслідування, що вони пов'язані з урбаністикою та містобудуванням. Конкурс розпочнеться 8 березня, в день народження медійника, і триватиме до 31 травня. І також мерія Дніпра відзначить студентів факультету журналістики Дніпровського національного університету. Викладачі вишу мають обрати десятку кандидатів, серед яких журі конкурсу визначить кращого. Переможець протягом 9 місяців отримуватиме стипендію імені Бориса Брагинського у розмірі 1000 гривень. Надсилати роботи необхідно на поштову скриньку, яку ви зараз бачите на ваших екранах. І також її можна знайти на сайті Дніпровської міської ради і на сайті 9 каналу. Прийнята така ідея, щоб премія Бориса Брагинського вручалась в рамках фестивалю блогеров. Это будет несколько номинаций, в частности, там, расследование, там, аналитика. Но я думаю, что должен быть также упор на, вообще, на журналистику, связанную с территориями, то есть кто пишет о своих территориях, о любимых городах, о том крае, где он живет, эти работы и должны поощряться.